Без зарплатні 3 місяці поспіль – це проблема не одного населеного пункту і не окремої школи. До прикладу, у Стеблівській ЗОШ перших-третіх ступенів 23 техпрацівників. Усім їм також не оплачували працю впродовж вище згаданого періоду. Ми зверталися безпосередньо у відділ освіти, у РК «Проспілки», районний комітет проспілкової організації. Відповідь на це була аргументованою, однак неоднозначною. Адже запевняли, що гроші будуть, однак коли саме – ніхто не казав. Людей обурювали обіцянки, адже вони опинилися у безвиході у фінансовому плані. Чекаємо зарплату, надіємося, кожен день нам обіцяють. Чекаємо, живемо на пенсію чоловіка, діти теж, дочка в школі робить, платить за газ. Я би теж хотіла заплатити їй, допомогти. А так виходимо терпімо. Стан у нашій школі ще, можна сказати, стабільний, тому що немає працівників таких, які забезпечують сім'ю одноосібно. Така ситуація з фінансуванням адміністративно-господарського та навчально-допоміжного персоналу склалася у цьому році передусім тому, що держава зняла з себе цей так званий фінансовий тягар і переклала його на плечі органів місцевого самоврядування, що виявилося для останніх непосильною ношею. Неправа була держава у тому напрямку, коли переклала оці обов'язки на плечі територіальних громад. У зв'язку з тим, що районна рада не має достатньої кількості коштів профінансування, то ми просили кожний поокремо, голова адміністрації, голова ради, апарат управління районної ради і районної адміністрації, кожного із сільських голів, щоб піднімав питання оце перед своїми депутатами. І виносив питання, що, будь ласка, по мірі можливості із бюджетів територіальних громад того чи іншого села, того чи іншого селища, ви шукайте певну кількість коштів для того, щоб направити ці кошти на заробітну плату. Крім того, тривалий час чекав район і на стабілізаційну дотацію держави. А коли зрештою вона надійшла, про що оголосили на попередньому засіданні районної сесії 27 листопада, то знову виникла затримка. Це знову викликало соціальну напругу. Нас годують вже 3 тижні обіцянками, що от-от вже гроші будуть, ще трошки почекайте, ще трошки почекайте. Звичайно, що прийшла і петиція, що якщо, наприклад, в когось є заборгованість по газовому або по світлу, так, по комунальним платіжкам, то вони можуть почекати трошечки, так? Тому що не будуть від них відключати. Ну, але ж все ж таки людям треба їсти, одягатися, зима прийшла, а три місяці – то неможливо вже просто. Чому виникла така ситуація, пояснив голова ради. На рівні Кабінету міністрів розподіл коштів пішов, на рівні області розподіл коштів пішов, або не було затримки за районом, ми миттєво зібрали позачергову сесію. Але ми не знали, що цифри і кошти – це надзвичайно велика різниця. І кошти рухаються тільки за рахунок рішення бюджетного комітету Верховної Ради. На останньому засіданні оголосили, що до кінця цього тижня гроші на рахунки людей поступлять. Відтак стабілізаційна дотація з державного бюджету погасить заборгованість платні за вересень-жовтень і авансу листопада. А кошти, які виділили обранці з надпланових надходжень до райбюджету, спрямовані на погашення заборгованості чесно заробленого за листопад і авансу на грудень. Тож на Хустщині повністю погасити заборгованість із виплати заробітної плати технічним працівникам навчальних закладів можна, щоправда, на папері. Щодо реальних грошей на людських рахунках, то станом на ранок п'ятниці люди отримали зарплату за 2 місяці, а за 3-й місяць повинні отримати до кінця дня.